Забруднення шкідливими речовинами, питної води та повітря, вирубка лісів та масове використання пластику. Технічний прогрес за останні 100 років наблизив людство до екологічної катастрофи. Нагадати оточуючим про необхідність берегти навколишній світ вирішили учні Кам'янської гімназії номер 11. Протягом тижня вони розповідали одноліткам про турботливе ставлення до екології та виховання екосвідомості. Міцність своїх переконань доводять власним прикладом. Я почала свою сім'ю саме заохочувати. Ми з ними купили і вишені серветки, і фатинові мішечки, екосумки. Ми почали дуже активно не використовувати пластик і почали навіть розповідати нашим друзям. Хоча б кожен другий почне замислюватися над своїми діями. Тобто дитина йде, несвідомо кидає пляшку в траву. Ну, це неправильно. Якщо кожен почне свідомо про це замислюватися, то це буде круто. Ми почнемо берегти нашу планету. Еколекції школярі підготували та провели самостійно. Біля дошки одні учні проводили урок, інші за партами разом з педагогами їх уважно слухали. Вони пояснили, що таке екологія, вказали на свідомість екологічну, безпосередньо розказали про глобальні проблеми людства, проблеми нашої Дніпропетровщини, ну і відповідно міста Кам'янського. Тобто завдяки цьому ми змогли підвищити свідомість наших учнів до проблем саме екологічних проблем людства. До екотижня долучилися також Центр молодіжних ініціатив Кам'янського та екологічний департамент. Вони розповіли школярам про стан екології на Дніпропетровщині, про пости екологічного моніторингу та діяльність міської влади з покращення стану навколишнього середовища. А ще діти пройшли тести на знання чинників, що впливають на екологію. Ми як департамент завжди відкриті до діалогу, особливо якщо в цьому зацікавлена молодь. Хочу подякувати тим молодим ініціативним людям, які приділяють достатньо уваги питанням екології, адже питання екології – це питання нашого майбутнього. І якщо є такі діти, які піклуються і розуміють, що це саме така екологія, наскільки це важливо, то ми впевнені, що все-таки в нас є екологічно чисте майбутнє. На сам кінець учням презентували додаток «Екохайк». Це застосунок, що дозволяє користувачам позначати на карті забруднені сміттям ділянки, які згодом зможуть прибрати екоактивісти. Олександра Філь, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».